Вітаю! В ефірі телеканалу М-Студіо програма «Громадський контроль». Сьогодні в нас в гостях Віктор Овчинніков, заступник начальника управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції в Закарпатській області. Доброго дня! Доброго дня! Почнемо з того, що хотіли би почути про роботу Державної виконавчої служби в цьому році. Ну, насамперед, хотів би зазначити, що ж таке виконавча служба, чим вона займається. Значить, відповідно до Закону України про виконавче провадження, про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання рішень та рішень інших органів посадових осіб, на органи Державної виконавчої служби покладається виконання рішень судів та інших органів про стягнення заборгованості по кредитам, стягнення заборгованості по комунальним платежам. Це і поновлення на роботі, і стягнення заборгованості і виплат заробітної плати, стягнення аліментів, рішень щодо зобов'язального характеру, це виселення, вселення та інша категорія справ. Але основною підставою для роботи органів ДВС, однозначно, це має бути підстава, то є судове рішення або рішення іншого органу, і що його виконання дозволено законом. Як здійснюється примусове виконання рішень? В своїй діяльності державні виконавці, хотів би ще раз відмітити, що поряд із органами Державної виконавчої служби, вже починаючи з кінця минулого року, паралельно свою роботу проводять так само і вже і приватні виконавці. На сьогоднішній день на території Закарпатської області вже є 5 зареєстрованих приватних виконавців. Відповідно, 3 із них здійснюють свою діяльність на території міста Ужгорода і 2 на території міста Мукачево. Але всі вони мають право вчиняти відповідно виконавчі дії на території всієї Закарпатської області. Повноваження приватних виконавців є однозначно такими ж самими, як повноваження державних виконавців. Єдина відмінність є в тому, що приватні виконавці не вправі виконувати певну категорію справ. Це, зокрема, і виселення, вселення, відібрання дитини, стягнення з державних органів і стягнення на користь державних органів. Всі решта права і повноваження є такими однозначними, як і у державного виконавця. Які ж заходи примусового характеру у своїй діяльності задля досягнення відповідної мети, а це в першу чергу забезпечення своєчасного, повного та законного виконання судового рішення, поновлення, відновлення прав стягувача на отримання коштів. Значить, державні виконавці свої використовують, ну, по-перше, це можливість, це накладення арешту на все майно боржника. Цією метою державні виконавці мають відповідні доступи до державного реєстру речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, до державного реєстру обтяжень рухомого майна, тобто виносячи постанову, вони дублюють ці відомості в тих реєстрах і автоматично в разі, якщо у боржника є наявне майно, воно вже блокується і боржник з цим майном нічого зробити не може. Це і накладення арешту на кошти боржника щомісяця в банківських та фінансових установах. Так само шляхом винесення відповідних постанов та надіслання їх для виконання до банківських установ. В своїй діяльності виконавці мають доступ до відповідних баз даних з метою перевірки майнового стану боржника. Тобто за лічені буквально там дні виконавець може отримати максимальну інформацію про майновий стан боржника. Тобто наявність в нього об'єктів нерухомого майна, для цього є доступ до державного реєстру речових прав та реєстру прав власності на нерухоме майно. Це наявність транспортних засобів шляхом надіслання відповідних запитів до сервісних центрів. Це і обмін в електронній формі за допомогою автоматизованої системи виконавчого провадження до баз даних головного Пенсійного фонду України щодо місця отримання пенсії і розміру пенсії боржника, місця отримання доходів. Це і доступ до Державної фіскальної служби баз даних, які так само надають інформацію про відкриті у боржника рахунки, відомості про місце отримання доходів. Це і відповідно наступне – це можливість звернення, стягнення на заробітну плату боржника. Тобто в разі, якщо виконавця буде встановлено, що боржник отримує зарплату на тому чи іншому підприємстві, виконавець вправі винести постанову про звернення, стягнення на зарплату або пенсію боржника. Відповідно, така постанова підлягає обов'язковому виконанню бухгалтеріями підприємств, установ, організації, і вони щомісячно проводять відрахування із заробітної плати або пенсії боржника у розмірі, встановленому державному виконавцем. Крім того, державні виконавці в своїй роботі
вправі проводити опис майна, визначення його подальшої вартості та передачу на реалізацію до системи електронних торгів. Система електронних торгів – це такий веб-ресурс, зараз він перейменований, називається Open Market, тобто це відкриті торги. Любий охочий може з допомогою інтернету зайти на цей веб-сайт і побачити в розділі, вибрати розділ, там, наприклад, Закарпатська область, побачити там все майно, яке на сьогоднішній день є виселене на торги, яке було описане і арештоване державними виконавцями. Ну, це такі самі основні заходи, які я назвав. На сьогоднішній день особлива увага і Міністерства юстиції, відповідно, і Головного територіального управління юстиції направлена це на виконання соціально значених справ, тобто це стягнення заборгованості по заробітній платі і стягнення аліментів. Ну, аліменти – це, наприклад, найбільш така болюча тема. Як показує практика, кожен шостий громадянин України щорічно стикається з проблемою несплати аліментів з боку колишньої дружини або чоловіка. Звісно, що, на мою думку, несплата аліментів – це є ганебне явище, але в нашому суспільстві, на жаль, відношення до цього моменту є різним. Одні вважають, що сплата аліментів – це є необхідність, яка пов'язана з належним розвитком і вихованням дитини, інші, навпаки, вважають, що сплата аліментів – це якесь покарання або помста з боку колишньої дружини або чоловіка за невдале сімейне життя. Але врешті-решт від несплати аліментів страждають наші діти. І тому Міністерство юстиції України яскравим прикладом, тобто законотворчою діяльністю протягом цього року внесло відповідні зміни до інших нормативно-правових актів, які саме покликані на посилення відповідальності боржників за ухилення виконання судових рішень. Перший такий етап, це він набув чинності 6 лютого, законопроект так званий скорочений «Чужих дітей не буває» частина перша. І основними новелами його є це було введено поняття «суспільно-корисні роботи». Тобто це новий вид адміністративної відповідальності і відповідно новий вид адміністративного стягнення. Що таке «суспільно-корисні роботи»? «Суспільно-корисні роботи» – це оплачувані роботи, витоки визначаються органом місцевого самоврядування. Відповідно, суспільно-корисні роботи призначаються районними, міськрайонними судами на підставі протоколів державного виконавця про вчинення боржником адміністративного правопорушення в разі його ухилення від сплати аліментів боржника і, відповідно, обов'язково має бути наявність заборгованості з такої сплати понад 6 місяців. Після цього така постанова скеровується для виконання до органів пробації, державної установи Закарпатська філія пробації Закарпатської області, і відповідно вони вже забезпечують контроль за виконанням цих робіт і інше. Хотів би відмітити, що 100% кошти, які нараховуються особі за виконання суспільно-корисних робіт, вони в подальшому перераховуються на рахунки органів державної виконавчої служби і після того вже перераховуються на рахунки стягувачів. Наступним, що б я ще хотів відмітити, що в разі, якщо особа ухиляється від виконання суспільно-корисних робіт, то відповідно такий вид робіт може бути і замінений на адміністративний арешт терміном до 10 днів. Це ті новели, які 6 числа. Крім цього, в законі про виконавче провадження появилися нові заходи примусового виконання для боржників. Це в разі наявності заборгованості зі сплати аліментів понад 4 місяці, виконавець виносить постанови відповідно про встановлення тимчасового обмеження боржника у виїзді за межі України, окрему постанову про встановлення тимчасового обмеження боржника у праві керування транспортними засобами, постанову про встановлення тимчасового обмеження боржника у праві користування водопальною, мисливською, охолощеною та іншими видами зброї, та відповідно постанову про встановлення тимчасового обмеження боржника у праві полювання. Значить, такі постанови надсилаються для можливості і ознайомлення для оскарження боржнику і в подальшому скеровуються для організації і виконання до відповідних органів. Ну, зокрема, постанова про встановлення тимчасового обмеження боржника у праві виїзду за межу України, вона скеровується виконавцем до Центру обробки спеціальної інформації Державної прикордонної служби України. Вони, відповідно, в подальшому після отримання вносять відомості до відповідних баз даних і вже в разі наміру перетину
кордону на відповідному митному пості чи прикордонній службі, в разі, якщо особа буде в цій базі, відповідно їй буде відмовлено у виїзді за межі України. Тобто їй буде повернуто. А дозвольте уточнити, так, що скільки людей вже ви відповідно покарали таким чи іншим чином? Статистика трошки по Закарпаттю. Так, ну я би хотів сказати, що, по-перше, це норма, я рахую, на мій особистий погляд, це є сама така дієва для нашої, враховуючи специфіку нашого регіону і межування з іншими державами. Із загальної кількості виконавчих документів, які є, а їх на сьогоднішній день у нас на виконанні органу ДВС 11,5 тисяч і на утримання 13 тисяч 650 дітей. Тобто це значна кількість. При цьому із близько 5 тисяч осіб, у 5 тисяч осіб боржників вже наявна заборгованість зі сплати аліментів понад 3 місяці. І відповідно на сьогоднішній день винесено близько 3 700 постанов про встановлення тимчасового обмеження боржника у праві виїзді за межі України. Такі постанови скеровані Державної прикордонної служби. Так, є ще в нас певні моменти, оскільки є вже затверджені спільними наказами порядки взаємодії органів Державної виконавчої служби та прикордонної служби. В подальшому такі постанови не будуть надсилатися в паперовій формі, а вони будуть надсилатися через автоматизовану систему виконавчого провадження безпосередньо до органів прикордонної служби. І таке обмеження буде встановлюватися протягом кількох хвилин. На сьогоднішній день це все йде в паперовій формі, тому з тих 3700 документів, постанов, які ми надіслали до прикордонної служби, ми розуміємо, яке навантаження у них зараз є, тому що це працює вся Україна, можливо, внесена, можливо, половина. Тобто ми цією інформацією не повністю володіємо, але більшість осіб вже внесені і вони знаходяться в тій базі. Це є дуже дієвий захід, але хочу відмітити, що цей захід лише стосується лише по відношенню до такої справи, як стягнення аліментів. Тобто не до всієї категорії рішень, які виконуються органами ДВС, але лише по аліментам і лише в разі наявності заборгованості зі сплати аліментів, що в сукупності перевищує суму відповідних платежів за 4 місяці. А в який термін повинен оплатити аліменти і потім має можливість уже їхати за кордон спокійно громадянин? Ну, отримавши таку постанову, якщо він є правосвідомий і розуміє наслідки цієї постанови, то, відповідно, чим скорше він ці кошти сплатить або через рахунки органів Державної виконавчої служби депозитні, або напряму на рахунок стягувача, відповідно, як тільки буде у державного виконавця інформація, підтвердження про те, що сума боргу погашена, одночасно виноситься постанова про скасування заходів відповідно цих тимчасового обмеження, яка так само скеровується до Державної прикордонної служби України. Добре. Що ще треба знати нашим людям про порядок? Наступне, хотів відмітити, що такою так само є позитивним моментом є це єдиний реєстр боржників. Єдиний реєстр боржників – це є складова система автоматизованої системи виконавчого провадження. І одночасно з винесенням постанови про відкриття відомості про особу боржника потрапляють у цей реєстр. Тому будь-який охочий може побачити, чи є він в тому реєстрі, або чи є інші його знайомий, чи інша особа в тому реєстрі боржників. По аліментам відомості про боржників відповідно до цього реєстру вносяться лише в разі наявності заборгованості з їх сплати понад 3 місяці. Хотів би ще звернути увагу на таке, що черговими новелами законодавства про виконавче провадження, які покликані на посилення захисту прав дітей на належне утримання, так само це був розроблений законопроект Міністерства юстиції «Чужих дітей не буває, частина друга», який набув чинності 28 серпня. Основними його новелами є те, що, по-перше, було збільшено розмір аліментів, тобто введено поняття «рекомендований розмір аліментів», який складає один прожитковий мінімум на дитину відповідного віку. Якщо брати цифри, то відповідно до закону України про державний бюджет на 2018 рік розмір аліментів на дитину віком до 6 років, починаючи з 1 липня, складає 1559 гривень, тобто це буде рекомендований розмір на дитину до 6 років, і на дитину віком від 6 до 18 років він з 1 липня складає 1944 гривні. В той же час Сімейним кодексом закріплено поняття і мінімальний гарантований розмір аліментів, який не може бути менше, ніж 50% прожиткового мінімуму. Якщо в цифрах, то на дітей віком до 6 років він складає 779 гривень 50 копійок, і на дітей віком від 6 до 18 років, відповідно, 972 гривні. Наступною новелою це є і можливість самостійного вирішення питання
про виїзд дитини за межі України без натуральної згоди на це з боку іншого з батьків. Доволі часто ми знаємо, як колишні чоловіки маніпулюють цим моментом, тобто десь відмовляють своїм дружинам у наданні натуральної згоди на виїзд дитини для оздоровлення, відпочинку, навчання, таке інше. Деякі навіть умудряються ще отримувати якісь кошти, вимагати від колишніх дружин. Тому були внесені такі зміни. Та особа, з ким за рішенням суду або за рішенням органу піклування визначено місце проживання, самостійно вирішує питання про виїзд дитини за межі України терміном до 1 місяця. Тобто підставою для перетину державного кордону в даному випадку людині необхідно мати рішення суду, в якому буде зазначено визначено місце проживання. Як правило, місце проживання визначається при розгляді справ про розлучення або про стягнення аліментів. Або ж це має бути окремо рішення органу опіки і піклування, яким буде закріплено, що дитина проживає разом з матір'ю або разом з батьком після розлучення. Наступним моментом це є можливість так само виїзду дитини за межі України терміном до 1 місяця і більше в разі наявності заборгованості сплати аліментів. Тобто, якщо особа боргує, має заборгованість сплати аліментів понад 4 місяці, відповідно на підставі довідки, яка видається органом Державної виконавчої служби, жінка, з якою проживає ця дитина, має право так само без згоди, натуральної згоди цього чоловіка або дружини вивезти дитину за кордон. Це є таке якби спрощення для людей. Ще одним би хотів назвати таким основним моментом є це і додаткові фінансові санкції по відношенню до тих боржників, у яких наявна заборгованість зі сплати аліментів понад 1 рік. На жаль, є дуже багато у нас справ, де боргують не тільки 2-3 місяці, 6, але й рік, 2 і 3, навіть понад 3. Отже, законодавцем було додаткові такі фінансові санкції внесені по відношенню до боржника. Тобто в разі наявності заборгованості зі сплати аліментів понад 1 рік, виконавець виносить постанову про накладення на боржника штрафу в розмірі 20%. Якщо сума заборгованості складає понад 2 роки, то відповідна сума штрафу складає вже 30%. І відповідно, якщо сума заборгованості по аліментам складає понад 3 роки, то сума штрафу складає 50%. Всі ті штрафи, які в подальшому будуть стягувати з боржника, вони відповідно перераховуються в повному обсязі на рахунки стягувача. Тобто, крім суми заборгованості, особа стягувач ще отримує і суми штрафних санкцій. І у нас вже на сьогоднішній день є позитивні приклади по цьому напрямку. Наприклад, було винесено протягом, починаючи з 28 серпня, 276 постанов про накладення штрафів у розмірі 20%, з них вже є одна виконана на суму 5601 гривня. Винесено 433 постанови про накладення на боржників штрафів у розмірі 30%, вже є таких виконано 6 постанов на суму 52 тисячі гривень. І винесено 1346 постанов про накладення на боржників штрафів у розмірі 50%, з яких вже є виконано 7 постанов на суму 158 тисяч гривень. Ну а якщо безробітний чоловік, який механізм стягнення? Якщо безробітні, то, що я казав, це фактично лише тільки суспільно-корисні роботи. Якщо так, теж коротко в цифрах, то на сьогоднішній день державними виконавцями складено 799 протоколів про вчинення боржниками адміністративного правопорушення за ухилення від сплати аліментів, яких наявно заборгованість по аліментам понад 6 місяців. Із них судами задоволено 81, і відповідно до інформації служби пробації, на сьогоднішній день 22 боржника вже приступили до виконання таких робіт, а 15 вже фактично їх відпрацювали. По 9 із них ухиляються від виконання суспільних робіт, вони перебувають у розшуку. І відносно одного вже складено службою пробації протокол про заміну суспільно-корисних робіт на адміністративний арешт. А якщо людина перебуває за кордоном, її в Україні немає, яким чином вона може ці роботи проводити корисні? Ну, понятно, що суспільно-корисні роботи лише застосовуються по відношенню до тих осіб, які є тут на території України. Тобто перед тим, як слати відповідний протокол, державний виконавець повинен пересвідчитися, що особа є на території України, відповідно не лише так. Якщо особа є за межами України, то, кажу, це дієвим заходом є, це встановлення тимчасового обмеження, тобто рано чи пізно він все-таки повернеться. Так, є випадки, коли особа взагалі не збирається повертатися і тривалий час будуть там за кордоном, можливо, вже виїхали на постійне проживання. Для цього є відповідні міжнародні договори і конвенції, є відповідний порядок виконання цих рішень судів. Тобто, якщо є рішення Національного суду про стягнення аліментів, то стягувач може зробити, може допустити його виконання на території іншої держави, написав відповідні конвенції. Через відповідні відділи головного територіального управління юстиції подаються пакет документів, відповідна заява про надання правової допомоги. В подальшому Міністерство юстиції скеровує такий пакет документів до
Міністерства юстиції тої чи іншої держави, з якої відповідно укладені договори про надання правової допомоги. І відповідно це рішення в подальшому допускається на виконання на території іншої держави. Тобто є механізм, да, він досить складний, але тим не менше є. У яких ще випадках починає діяти державна виконавча служба? Ще такі випадки є. Це, наприклад, стягнення заборгованості по заробітній платі. Так само це дуже актуальна на сьогоднішній день тема для Міністерства юстиції і для головного територіального. Це порушення, відновлення порушених прав на отримання заробітної плати. Хотів би сказати, що на сьогоднішній день органами ДВС фактично забезпечено стягнення більше 1 300 000 фактично прострочної заробітної плати. В переважній більшості погашення відбулося за рахунок саме реалізації майна, тобто проведено було опис майна підприємств бужників, його подальше оцінювання та передача такого майна на реалізацію до системи електронних торгів. Є ще така категорія справ, як відповідно виселення. Це так само, це дуже складна категорія справ, вона є психологічно складною. Доводиться виконавцям, при проведенні таких виконавчих дій в обов'язковому порядку залучаються правоохоронні органи, органи національної поліції, державний виконавець примусово відкриваються відповідно там двері, входиться примусове проникнення до житла, відбувається, проводиться опис цього майна. Таке майно вилучається, передається на збіряння, якщо особа відмовляється, бужник його прийняти, то відповідно визначається інша особа. Тобто це такі складні категорії справ. А по яких питаннях найчастіше застосовуються заходи державної виконавчої служби? Так як я сьогодні сказав, то найчастіше це все ж таки стягнення аліментів. Тобто це зараз от саме така основна тема. Дуже багато звернень з боку саме громадян поступають, як з боку стягувачів, так і з боку бужників, саме на цій категорії справ. Хотів би ще трохи доповнити, не всі зміни я назвав, які 28 серпня, які є суттєві. Додатково, крім того, що я називав, що в разі ухилення особи від виконання суспільних корисних робіт, вона може бути, такий вид робіт може бути замінений на адміністративний арешт. Крім того, ще введено додаткову кримінальну відповідальність, новий вид кримінальної відповідальності, що в разі подальшого злісного ухилення від виконання суспільних корисних робіт, відповідно, особа може бути притягнена до кримінальної відповідальності у вигляді позбавлення волі терміном до 2 років. Крім того, це і обов'язок засуджених працювати в місцях позбавлення волі. Тобто в разі наявності заборгованості засуджені і відповідно адміністрація виховної колонії чи установи зобов'язана забезпечити роботою таку засуджену особу для того, щоб вона мала відпрацювати і погасити наявну заборгованість. Це і обов'язок при вступі на службу, на державну службу, до правоохоронних органів, прокуратури, інших, в обов'язковому порядку подавати відповідні заяви про відсутність заборгованості з аліментів менше понад 6 місяців. Тобто, якщо є наявна заборгованість аліментів понад 6 місяців, така особа не може бути допущена, відповідно, призначена на державну службу або на службу відповідно органів місцевого самоврядування там і інших. І так само в разі наявності заборгованості по аліментам понад 12 місяців, відповідно, такі особи підлягають звільненню з державної служби. І ще одне болюче питання – це кредити і колектори. Все за рішенням суду? Так, тільки за рішенням суду. Я однозначно треба, громадяни повинні наші розуміти, що на сьогоднішній день стягнення заборгованості може відбуватися лише в правовому полі і лише на підставі судового рішення. І якщо є судове рішення, то відповідно тим питанням може займатися або лише органи державної виконавчої служби, або приватний виконавець. Звісно, що колектори, вони хочуть добитися заробити свої кошти, і тому вони різні методи підключають, але людям треба десь звертатися за правовою допомогою чи до юриста, чи адвокатів, відповідно писати якісь звернення про охоронні органи, і що з боку тих колекторів є відповідний тиск. Тобто є рішення суду, є виконавча служба. Колектори до цього нічого не мають. До виконавчої служби громадяни найчастіше з якими питаннями звертаються? Чи за допомогою? Звертаються в першу чергу, це звісно, що за допомогою. Це відновлення порушених прав. Кожне наявність самого судового рішення про стягнення заборгованості ще в повній мірі не відновлює порушені права тої чи іншої людини. І зрозуміло, що отримуючи судове рішення, людина приходить до органів державної виконавчої служби, приділяє до виконання і вона хоче отримати ті кошти.
Звісно, що є дуже багато проблем. Проблема, в першу чергу, пов'язана з тим, це матеріальний стан того боржника, по відношенню до якого необхідно застосовувати відповідні заходи. І що у особи є відповідне майно, там будинки, квартири, є транспортні засоби, то відповідно проблем з виконанням судового рішення, як правило, не буває. Тобто накладається арешт, проводиться його опис, реалізується. Якщо ж боржник, як ми зараз говорили по аліментам, веде аморальний спосіб життя, в нього відсутнє будь-яке майно, доходи, він ніде не працює, відповідно, виконати рішення суду є досить складним, практично неможливим. Ну, але тим не менше, ми вживаємо відповідні заходи. Всі звернення, які надходять, ми розглядаємо визначені законом строки. Кожному заявнику, який звертається письмово, ми повністю даємо роз'яснення щодо порядку виконання цього судового рішення. Розписуємо, які дії вжиті, які дії ще можуть вжиті до того чи іншого боржника. Хотілося б наголосити, що багато стягувачів не в повній мірі використовують надані їм права. В першу чергу це якраз стосується таких навіть жінок або чоловіків, на користь яких необхідно стягувати аліменти. Як показує практика, нормою закріплено, що в разі наявності заборгованості понад 3 місяці державний виконавець роз'яснює стягувачу його право на звернення до органів досудового розслідування з відповідними заявами та клопотаннями про притягнення боржника до кримінальної відповідальності за ознаками злочину, передбаченого статтею 164, за ухилення від сплати аліментів. Проте із 5 тисяч повідомлень, які нами були надіслані органами ДВС на адреси стягувачів, яким було роз'яснено їх право на звернення до органів досудового розслідування, лише в цьому році 450 людей звернулися до органів Національної поліції із такими заявами. Тобто в повній мірі люди не використовують надані їх права. Раніше право на звернення до правоохоронних органів належало державному виконавцю, тому що це був його обов'язок, тобто виконавці готували відповідні подання і самостійно зверталися до органів досудового розслідування із відповідним поданням про притягнення боржника до кримінальної відповідальності. Після внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України такі категорія склад злочину є відповідно лише справами приватного обвинувачення, тому заявником може виступати саме ця жінка потерпіла. Це перше, тобто люди не використовують надані їм права. Наступне, десь люди не ознайомлені з матеріалами виконавчого провадження, не подивившись, які дії державним виконавцем були вжиті до того чи іншого боржника, так само звертаються з скаргами. І вже після того, як ми надаємо відповідну відповідь, вони розуміють, що все ж таки заходи вживалися, але в зв'язку з тим, що у боржника відсутнє майно, рішення суду на сьогоднішній день виконати є неможливим. А наскільки вдалося наповнити бюджет завдяки діям Державної виконавчої служби? Протягом, станом на 1 жовтня поточного року, державними виконавцями, до державного бюджету України було стягнуто 14 мільйонів 804 тисячі гривень, що в 2 рази більше, ніж було стягнуто за аналогічний період 2017 року, протягом якого було стягнуто відповідно 9 мільйонів 801 тисячі гривень. І окремо так само наповнення бюджету відбувається за рахунок стягнення виконавчого збору. Так, зокрема, протягом 9 місяців поточного року державними виконавцями було стягнуто 7 мільйонів 695 тисяч гривень виконавчого збору в дохід державного бюджету. Зокрема, лише протягом останнього вересня місяця в дохід державного бюджету було стягнуто 1 мільйон 21 тисяча гривень виконавчого збору. Ну і на завершення традиційно, що би ви хотіли сказати закарпатцям як представник Державної виконавчої служби? Хотів би сказати закарпатцям, щоб все ж таки, в першу чергу, по відношенню до тих осіб, які повинні сплатити відповідні кошти, це боржники і по аліментам, щоб все-таки вони згадали про своїх дітей, погасили наявні заборгованості, по можливості не допускали їх в майбутньому. Не треба чекати, поки державним виконавцем буде до них застосовані ті заходи примусового характеру, про які я сьогодні розповідав. А відповідно, стягувачам більш активно користуватися своїми правами, це відповідно звертатися до державних виконавців, знайомитися з матеріалами виконавчого провадження, подавати відповідні заявлення до органів досудового розслідування щодо притягнення боржників до кримінальної відповідальності та інше. Що ж, дякуємо за роз'яснення, успіхів вам у вашій непростій роботі. А вам, телеглядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Громадський контроль». Побачимося в наступних ефірах.